Львівщина в диму. Із приходом тепла люди починають палити сухостій. Пора неабияк сприятлива для пожеж. За плюсової температури, сонця та вітру достатньо іскри, аби вигоріли гектари полів. Лише за попередню добу пожежники більше 100 разів виїжджали ліквідовувати займання. Хто і для чого знищує гектари угідь – дивіться далі. З першого погляду може здатися, що тут знімають бойовик, де багато вибухів, вогню та диму. Однак це не знімальний майданчик, а будні старого села. Полум'я знищило тисячі квадратних метрів. Нічого живого на цій території не залишилося. За 30 кілометрів в Сухоріччі така ж ситуація. ДСНСникам вдалося зупинити вогонь буквально за 100 метрів від лісу. Люди виходять і починають палити цю траву, що становить загрозу лісовим масивам. Також є загроза рослинності, довкіллю. Так само виділяється шкідливий дим, який впливає на органи дихання. Боротися з полум'ям рятівникам непросто. Кажуть, фінансування бракує, та й спецтехніка проїде не усюди. Тому доводиться використовувати так звані саморобні хлопалки. Хлопалки робимо в підрозділі зі старих пожежних рукавів. Ними легше і швидше можна погасити пожежу сухої трави. Воно не передбачено, щоб ми гасили, але ми виходимо з положення. В основному, кажуть пожежники, підпали здійснюють місцеві мешканці, аби зайвий раз не обробляти поля. Якої шкоди вони завдають собі та довкіллю, не тямлять. Хотів би наголосити нашим мешканцям на колишніх сіл Борщовичі, Сухоріччя, Нижні і Білковертня. Просимо, не паліть, бо ви шкодите собі, довколишньому середовищу і знищити екологію. Під гаряче полум'я потрапила і садиба пана Володимира. Чоловік уже 2 роки намагається висадити горіхи. Не вдається. 2 роки тому перший раз мені сад спалили горіхові, то я не собі садив, садив синове. Відсадив. Того року знов то саме підпалили. Знов пів саду згоріло. Як бути? Хотів для сина зробити, а вийде і не для мене, і не для сина. Усе в диму і це обійся в Миклашові. Щоправда, люди підпалили сухосій самі. Не знімайте. Добре, не знімайте. Не знімайте. Скажіть, що це є моя присадибна ділянка і вогонь є під контролем. Селяни до спалення сухостою ставляться по-різному. Одні такі дії критикують, інші виправдовують. Я противник цього, я нічого не палю. Я все на кучку збираю, воно перегниває, і тоді більше користі з нього. Ну добре, бо хоч я підживу, бо видите, корови нема, гною нема, та хоч той попіл буде. І то всюди, то що на то палять? Палять, от запалять, ніхто не знає, черничок кинув, кинув і піз... Штраф за спалення сухостою становить від 170 до 340 гривень для палія простого мешканця і в межах 1000 гривень для посадової особи. Зважаючи на символічність суми, стягнення пропонують збільшити до 40 і 100 тисяч відповідно. Віталій Ковала, Олег Гонтарчук, програма «Очі».